Ваше Высокопреосвященство и Преосвященство, Всечестные отцы и наместники монастырей, матушки и игумени, шановні отцы, брати и сестры. 27 травня 1992 року, рівно 30 років тому, відбулася історична подія для Української Православної Церкви. В місті Харкові був скликаний Собор єпископів Української Православної Церкви, який увійшов в історію як Харківський архієрейський собор. Ухвалені рішення визначили подальший історичний шлях нашої церкви. Це минуло 30 років церковного життя, і ці роки засвідчили правильність та доцільність цих постанов. У ті непрості для України 90-ті роки собор зміг не тільки зберегти гідність нашої церкви, але й захистити її від сил, які намагались використати інститут церкви у власних цілях. Сьогодні Україна переживає надважкі часи. Понад 3 місяці триває війна, яку розпочала Російська Федерація проти України. Воєнні дії вже забрали тисячі життів наших співвітчизників. Зруйновані будинки, осиротіли сім'ї, страждають невинні люди. Усі наслідки ще триваючої війни неможливо описати. Так само, як неможливо підібрати слів, щоб передати всю біль мільйонів українців. Не втратити людяність та образ Божий, коли зло заповнило серця. Не похитнутись вірі в Бога. Ці надскладні завдання стоять нині перед кожним із нас. З першого дня воєнного вторгнення російських військ на територію нашої суверенної незалежної держави Українська Православна Церква засудила цю війну, військову агресію і закликала припинити кровопролиття. Голос нашої церкви, на жаль, залишився непочутим. Від бойових дій особливо потерпають 14 із 53 єпархій нашої церкви. Зруйновано понад 80 храмів, вбиті священнослужителі, ченці та віряни нашої церкви. Крім посиленої молитви за мир в Україні, у храмах та святих обителях з перших днів війни були облаштовані укриття від обстрілів та бомбардувань. Церква долучилася не тільки до захисту батьківщини, але й до всебічної допомоги українським військовослужбовцям, лікарням, мирним жителям, біженцям та всім нужденним. Впродовж 3 місяців війни єпархії нашої церкви на постійній основі надають допомогу громадянам України. Зокрема, понад 13 тисяч переселенців були розміщені у храмах та монастирях. Щодня православні волонтери годують майже 6 тисяч людей, а понад 2 тисяч осіб отримують гуманітарну допомогу. Постраждалим роздано близько 1500 тонн гуманітарної допомоги. Дитячим будинкам, лікарням, відділам соціального захисту, гуманітарним центрам, пунктам проживання біженців з усиллями духовенства та вірян з усіх єпархій передано 126 тонн гуманітарної допомоги. Крім того, духовенство, студенти, духовні шкіл та громадяни, та миряни регулярно здають кров для поранених і постраждалих. Збройним силам України передано військової амуніції на 1,5 мільйона гривень. Придбано 20 автомобілів. Військовим та їх родинам передано 190 тонн гуманітарної допомоги. Різнопланову допомогу отримують розділи територіальної оборони. Крім того, через нашу церкву долучаються і українські парафії за кордоном та по місті православної церкви, які направлять до єпархії УПЦ десятки тонн допомоги. І це ще далеко не вся допомога, яку щодня вже протягом 3 місяців надає Українська Православна Церква нашим захисникам та постраждалим мирним жителям.
Проте, незважаючи на таку посильну і реальну участь церкви у справі подолання війни, в суспільстві штучно посилилася релігійна ворожнеча щодо Української православної церкви. Представники інших конфесій, окремі депутати і держслужбовці, зловживаючи владою та службовим становищем, висувають проти нашої церкви незаконні та голослівні звинувачення. Усім нам відомо, що ці звинувачення не відповідають дійсності. Проте такі упереджені заяви, побудовані на емоціях, а не на аргументації, слугують підставами для політичних гасел щодо заборони діяльності Української православної церкви. 22 березня цього року в Верховній Раді України був зареєстрований законопроект за номером 7204 про заборону Московського патріархату на території України, яким пропонується заборонити в Україні діяльність Української православної церкви. Згідно з документом, після його ухвалення, вся церковна власність Української православної церкви впродовж 48 годин інвентаризується і націоналізується в порядку, встановленому Кабінетом міністрів України. Свято-Успенська Києво-Печерська лавра, Свято-Успенська Почаївська лавра, Свято-Успенська Святогірська лавра та інші архітектурні пам'ятники державного значення, що перебувають у власності або користуванні нашої церкви, переходять у власність держави. А угоди про користування скасовуються, окрім того, органом місцевого самоврядування та їхніми посадовими особами ухвалено вже понад 20 незаконних рішень про заборону та обмеження діяльності місцевих релігійних громад Української православної церкви. Зафіксовано понад 40 рейдерських захоплень наших храмів та понад 15 випадків протистоянь і опечатувань храмів. Півсотні наших релігійних громад з силоміць примушували до переходу до так званої Православної церкви України. Тисячі парафій та всі інші релігійні організації Української православної церкви створені і діють відповідно до законодавства України. Під час численних перевірок та обшуків правоохоронними органами наших храмів та за заявами так званих активістів не було виявлено жодних ознак протидержавної діяльності. Однак це не зупиняє далеких від церкви людей і надалі проводити відкриту антицерковну кампанію. Під час кровопролиття незброєного протистояння на фронті, на територіях місцевих громад, у тилу, через надумані факти відбувається поділ українців на своїх і чужих. Органи місцевого самоврядування свідомо порушують конституційний принцип відокремлення держави від церкви та рівності всіх перед законом, в той час, коли свобода віросповідання не допускає надання державою переваг одній церкві та обмеження в реалізації прав іншої. Релігійні громади Української православної церкви перебувають під постійним тиском органів державної влади та рейдерів. Не вдаючись в юридичні тонкощі незаконності ухвалення таких рішень, зауважу, що найболючішим є те, що злочини проти нас творять українці, які не належать до Української православної церкви. З приводу протиправного втручання в діяльність нашої церкви та вчинення дій, спрямованих на розпалювання релігійної ворожнечі і ненависті, вже направлені відповідні листи Генеральному прокурору України та Уповноваженому Верховної Ради України з прав людини. У багатьох єпархіях відкриті кримінальні та адміністративні справи проти осіб, які вчинили правопорушення. Ми надалі будемо захищати наші права законними засобами. Історичний шлях церкви – це хресний шлях Христа Спасителя. І в минулі часи священнослужителів та вірян намагались штучно зробити ворогами держави, а церкві приписували різну непритаманну їй діяльність. Однак особи, які боролися з церквою, давно відійшли в небуття. А церква Христова вистояла і продовжує звершувати свою спасительну місію.
Тому що церква – це тіло Христове, і головою її являється сам Христос. Ми віримо, що в сучасних умовах Українська Православна Церква і вся наша українська держава вистоїть і переможе. Проблеми попередніх років, а також нові виклики, що повстали нині через воєнні дії на території України, спонукали нас зібратися в ці святі обителі, щоб обговорити їх та вирісити своє ставлення і пропозиції. Дорогі владики, шановні отці, браті і сестри, головний принцип цього зібрання – повага до думки та позиції кожного. Хочу побажати всім плідної роботи в славу Божу, в душі любові, братньої довіри та взаємної поваги.